Вітаю, мої прекрасні глядачі! Рання весна. Пам'ятаєте, на ділянках великі яскраві жовті кульки. Скоріш за все, це кульки кущів форзиції. Кожен з нас мріє про таку красоту. Після того, як ця красота відквітує, ми матимемо з вами просто голе гілля, на якому тільки починають з'являтися листочки, а замість отих красивих жовтих квіточок ми матимемо засушені квіточки, вони дійсно як подразник. Ну, як для мене, бо в мене цей кущ росте біля стежки, де я часто ходжу. Тож, дуже важливо вибрати правильний сорт цієї рослини. То якщо ми виберемо сорт з варігатним листям, то цей кущ нас буде радувати всесезонно. Тобто, в будь-який час, весною, це квітування і ніжні салатові майже жовті листочки. А все літо і до самої осені це будуть такі зелені листочки з білим або жовтим ажурним орнаментом. Це дуже красиво. Що не скажеш про кущі зі звичайним темним зеленим листком. А враховуючи те, що кущі форзиції сильнорослі, які можуть сягати до 2,5, а то й 3 метрів, це може мати вигляд справжніх хащів. До речі, восени листя, ну, немає такого красивого окрасу, яке б кидалося в око. Ще хочу додати, що квітує форзиція на пагонах минулого року. І оці ось всі бруньочки – це майбутні квіточки. Тож, як би вам не хотілося провести обрізку восени, стримуйте себе. Формуючу обрізку куща рекомендують проводити до середини літа. Вам вирішувати. Сподіваюся, що це відео допоможе вам зробити правильний вибір.